Нелегальний цех із виробництва цигарок виявили на Волині. Відомо, що там виготовляли до 20 тисяч пачок цигарок на добу. Із метою конспірації підприємство працювало у закритому режимі. Ну а для маскування споживання значної кількості електроенергії та безперебійної роботи встановили навіть електропідстанцію. Готову продукцію ділки реалізовували під логотипами іноземних виробників сигарет. Цю справу оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області Національної поліції припинили ще у листопаді 2022 року. Тоді вилучили лінії для виробництва та пакування тютюнових виробів, 60 тисяч пачок цигарок, 5,5 тисячі кілограмів тютюну, папір, фільтри та інші комплектуючі матеріали. Загальна вартість вилученого сягає 20 мільйонів гривень. Окрім того, встановлено, що від цієї діяльності бюджет держави недоотримав майже 17 мільйонів гривень. За даними слідства, організували нелегальний тютюновий бізнес троє громадян, то мешканці Києва та Полтавської області. Цех функціонував у селі Бегета Зимнівської територіальної громади Володимирського району. Наразі організаторам цього підпільного виробництва повідомлено про підозру.